Доброго ранку, друзі! В ефірі програма «Ранок на UA Черкаси». Сьогодні понеділок, 27 квітня, початок нового робочого тижня. Тож, налаштовуємося на діловий лад, але із позитивним акцентом. І наша програма спробує вам у цьому допомогти. Сайт «Ділова мова» нагадує нам, що сьогодні в Україні професійне свято відзначають працівники кадрової служби та дизайнери. А у світі вшановують День азбуки Морзе, День порятунку жаб, відзначають у Сполучених Штатах Америки День дервонасадження, в Іспанії вшановують Святу Діву Монсеррат. Тому сьогодні в нашій програмі ми поговоримо про те, чому важливо мати гарний нюх та як його вберегти. Розкажемо про деякі події сьогоднішнього дня. Наша колега Вікторія Скубацька разом із Максимом Долженком запропонують вправи з пілатесу для гарної постави, а шеф-кухар Андрій Крижанівський запропонує приготувати справжній торт із яєць. А поки що пригадаємо, чим запам'ятався цей день, 27 квітня, у вітчизняній та світовій історії. Цього дня відзначають Всесвітній день нюху, День кадровика в Україні, День пташиного польоту. Цей день запам'ятався такими подіями. 1644 року в Канаді вперше посадили пшеницю. 1828 у Лондоні відкрився зоосад – перший у світі публічний зоопарк, призначений для наукових досліджень, який досі є однією з найбільш визначних місць Великобританії. 1906-й в Санкт-Петербурзі вийшов перший номер газети «Український вісник» – громадсько-політичний і економічний тижневик для ознайомлення людей з українським рухом. 1961-й засновано Радянський фонд миру – миротворчу благодійну неурядову організацію. 1965-й у США запатентовано підгузки. 1995-й засновано Державне казначейство України. 1992 Рада керуючих Міжнародного валютного фонду проголосувала за прийняття України до складу МВФ. Цього дня народилися 1494 рік султан Сулейман І Пишний. При ньому Османська імперія набула найбільшого розширення – чоловік українки Роксолани. 1791 Семюел Морзе – американський винахідник та художник, автор всесвітньо відомої азбуки Морзе. 1896-й Улес Х'юм Карозерс – американський хімік, творець першого синтетичного полімеру – нейлону. 1900-й Уолтер Ланц – американський мультиплікатор, завдяки якому з'явився на світ один із найпопулярніших мультиплікаційних героїв – дятел Вуді. 1920 року Марк Красносельський – видатний український математик, засновник сучасного підходу до завдань нелінійного аналізу. 1927-й Євген Моргунов – радянський кіноактор. 1959-го – Марина Левтова – акторка. 1978-го народився Олег Тимченко – український хокеїст, гравець національної збірної України. За православним календарем 27 квітня День Ангела відзначають Антон, Валентин, Євстафій, Епіфан, Іван, Маріана, Мартін, Христофор. Триває ранковий понеділковий ефір на телеканалі UA Черкаси. І наразі офіційна інформація. За даними обласного центру громадського здоров'я, станом на 9 ранку 26 квітня в Україні зафіксовано 8617 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Серед них 257 – черкащани. В Україні зафіксовано 492 нових випадки захворювання за добу. Тож бережіть себе та своїх рідних і працюємо. Нагадаємо, що рішенням Кабінету міністрів України карантинні заходи продовжено в Україні до 11 травня. Враховуючи ситуацію, багато святкувань і велелюдних зібрань переносяться на пізніше. Зокрема, і традиційне вшанування героїв-чорнобильців, яке зазвичай відбувалося 26 квітня. І як повідомила нам виконувачка обов'язки директора Черкаського обласного центру медико-соціальної експертизи Наталя Масенко, цьогоріч традиційне вшанування героїв-чорнобильців теж переноситься на пізніше. Відбудеться воно біля храму «Чорнобильський Спас» в обласному центрі і вже заготовлено 30 спеціальних відзнак для героїв-чорнобильців, які чекають свого часу і своїх героїв.
Нагадаємо, що на статті «Ділова мова» вказується, що сьогодні в Україні вшановують День працівника кадрової служби України. Поки що офіційно воно не затверджено в державі, але саме його вважають таким днем, оскільки цього дня затверджено зразок трудових книжок в нашій державі. І так само 27 квітня відзначається День азбуки Морзе. Цю азбуку добре знають усі працівники засобів зв'язку. І, як розповідає сайт «Наука.ua», відома нині азбука Морзе та морзянка. Код Морзе – це спосіб знакового кодування літер, знаків, розділових знаків тощо. Літерні коди азбуки додано було колегою Морзе Альфредом Вейлем, а пізніше код Вейля Морзе вдосконалив німець Фрідріх Герке. І саме цей варіант азбуки Морзе використовується і дотепер. За даними агентства «Укрінформ», у Сполучених Штатах Америки 27 квітня відзначають День деревонасадження. Історія цього дня така, що свято вони перейняли від племені ацтеків, в яких була традиція в день народження кожної дитини висаджувати дерево. І в середині 19 століття з ініціативи Джона Стерлінга Мортона, це тодішній міністр землекористування Сполучених Штатів Америки, запропонував зробити це свято всенародним. Відтак, у штаті Небраска лише за один день було висаджено, увага, більше 12 мільйонів дерев. А вже через 20 років там росло 350 мільйонів насаджень. Невдовзі серед школярів було організовано спеціальний союз оберігання дерев. Вони почали проводити весняні свята. До цих заходів долучилися також і вихованці дитячих організацій, навіть дитячих садків. Їм вихователі роздавали в кожну родину по квітці, і наприкінці літа кожен мав принести і показати, хто ж виростив найкращу квітку. Дуже хороша традиція, враховуючи нинішні пожежі і складну екологічну ситуацію в Україні, гадаю, нам теж варто було би підтримати такий позитив і організувати День деревонасадження в Україні. І обов'язково після коронавірусу зробити хороший флешмоб. Скажімо, щоб кожен посадив бодай одне дерево, кущ або квітку. І відтак наша Україна і вся планета стане здоровішою і живішою. До речі, сайт про здоров'я розповідає про те, що дерево дуже схоже із людиною, а зокрема стовбур. Стовбур – це людський хребет, постава і наше внутрішнє самовідчуття і можливість самореалізації. Тому зараз пропонуємо, аби наша колега Вікторія Скубацька разом з Максимом Долженком порекомендували нам вправи для хорошої правильної постави і здоров'я хребта. Будь ласка. Доброго бадьорого вам ранку, друзі. Що сьогодні ми хочемо розповісти про ще один такий класний спортивний напрям. Це пілатес. Це система вправ для гарної постави. Отож, безперечно, всьому нам допомагає наш тренер Максим Долженко. Доброго ранку. Так, що сьогодні будемо робити? І так, ми зробимо такий ранковий пілатес. Вправи, які дуже-дуже-дуже прості, які можна виконувати майже при будь-якому рівні підготовці. Ми будемо використовувати тільки кіли, ми своє тіло. Можна включити там в себе гарну якусь повільну музику, яка подобається. Тобто це такий більш пасивний спорт? Це спокійно, так, да, спокійні вправи, не такі не go-go, а які можна попрацювати зі своїм тілом, такі body-mind. Осознаність, плавність, безкінечність, рух. Схоже буде на йогу, але у нього дещо інший принцип роботи. Так, ми почнемо з положення стоячи. Ми проснулися, можна одразу, навіть якщо нема килима, в тебе там вдома чистенько, можна і на підлозі це робити, неважливо. Ми зробимо дуже звичайний рух, такий вдих, руками через сторону і видих. І тягнемось руками вгору максимально. Вдих, тягнемось руками вгору і видих. Ще раз. Руки тепер вперед, піднімаємось на носки. Коліна трішки згинаємо, опускаємо руки вниз, трішки присідаємо на носках, лопатки зводимо, піднімаємось вгору, опускаємо руки. І ще раз вперед, на носках залишаємось, присідаємо, рівна спинка, шия відкрита, піднімаємось вгору, вниз. Піднімаємо дві руки вгору. І тепер праву руку опускаємо вперед, а ліву назад, таз уводимо назад. Вдих і
видих, розкручуємо корпус без больових відчуттів, через гору піднімаємося, тянемось і опускаємо. Вдих, видих, і ще вдих. Така розмірена зарядка. Видих. Так, ну ми ж зранку прокинулись і не біжимо нікуди. Опускаємось. Робимо рух вниз, вниз круглою спиною. Вниз круглою спиною розслабляємо шию і повільно піднімаємось вгору. І ще раз, вниз круглою спиною. Зупиняємось і повільно хребець за хребцем піднімаємось вгору, шия розслаблена і в кінці тільки ми включаємось в роботу. І ще один раз. Вниз. Спробуємо. Голову опускаємо донизу і максимально нахиляємось вниз. І потім обережно хребець за хребцем уходимо вгору. Добре, заодно перевіряємо, чи все добре. Тепер ми присідаємо і виконуємо кроки вперед. Лягаємо на живіт. Руки під плечима, шия продовження корпусу. Ми піднімаємось вгору плечима. Потім обережно розгинаємо руки. І потім обережно уходимо вниз. Поступово, якби викладаємо себе більше вперед. Вдих. Видих. Максимально розгинаємося, без болівих відчуттів. І так, щоб відчувати, що ми розтягуємо м'язи живота і спини. Да? Розслаблена спина. Напруження. Розслаблення, коли руки нам допомагають. Руки заводимо вдовж тулуба. І тепер ми піднімаємо на вдих і на видих піднімаємо плечі. Потім лягаємо вниз. Можна піднімати тільки плечі, а можна додавати ще й роботу ногами. Піднімати плечі і ноги. Розгинатися, так? І розслаблятися. От тут уже ми додаємо напруження на м'язи спини. Вдих і видих. І ще. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Останній повтор. Чудово. Можна подати руки вперед. І піднімати праву ногу і ліву руку на вдих. На видих опускати її вниз. Піднімати іншу пару. О, дуже чудово виходить. Ще є продовження корпусу. Голову не піднімаємо і піднімаємо пару. Виконуємо напруження м'язів спини. Ще. Супер. Через кисті виходимо на коліна. Витягуємо праву руку і ліву ногу і тримаємо їх в повітрі. Тримаємо баланс. А тепер нам потрібно зробити, щоб коліно і лікоть зустрілися один з одним. Є. На вдих ми тянемось рукою до одної стіни, ногою до іншої, а на видих коліно і лікоть зустрічаються. Робимо 8 повторів. Продовжуємо. Шия продовження корпусу. Так. Утримуємо спину рівно і намагаємось утримати баланс, коли ми працюємо з цією вправою. Ну, насправді баланс дуже важко втримати. Важко втримати і потрібно буде попрацювати так з собою, так? Добре. І тепер ми лягаємо на спину. Руки тримаємо перед собою. З круглою спиною лягаємо вниз. Обережно, без больових відчуттів. Згинаємо ноги в колінних суглобах. І тянемося до своїх омілок. Ховаємось. Напружуємо прес. Тепер поспробуємо випрямити ноги і потримати напруження в цьому положенні. Плечі високо. На видих збираємось. Вдих. Потримали. Видих. Збираємось. Вдих. Видих. А тепер спробуємо ще розкрити руки, включити м'язи живота і повернутися. Вдих. І видих. Чудово. І ще разок вдих і видих. Так, теж такі вправи виконуємо по 5-10 повторів. Тепер дивіться, що ми зробимо. Ми будемо робити повільний нахил вниз і підніматись вгору видих. Випрямте ноги, тримайте руки вгорі. І тепер ми обережно лягаємо вниз, хребець за хребцем.
вниз. І тепер так само обережно, дивіться, руками перед собою, піднімаємось вгору, вирівнюємо спину і тягнемось руками вгору, хочемо витягтись максимально вгору. Спробуємо ще так, а ну самостійно вниз, кругла спина, піднімаємось вгору, видих. І ще раз вдих, і вгору руки, молодець, молодець, витягуємось. І піднімаємось, дивись, дуже класно виходить, вдих і випрям спину, потягнись вгору руками, ось так, наче ми розгинаємось. Потім уходимо вниз, кругла спина, лягаємо. Лягаємо, хребець за хребцем витягнулось, і потім повертаєшся. Раз, і за руками, положення сидячи, і відкрити шию, залишити максимальне напруження на м'язи спини. О, і ще один повтор, заключний ми зробимо. І обережно вгору руки, супер. Ось такі вправи, які можна використовувати зранку, вдома. Нічого не потребує для цього, мати потім гарний настрій і пропрацювати м'язи спини і м'язи живота. Так, я вам дуже дякую за таке пояснення, що таке взагалі пілатес. Тож робіть такі ранкові зарядки, ну, а ми з вами ще зустрінемось. Триває ранковий ефір на телеканалі UA Черкаси. І нагадаємо, що сьогодні у світі відзначають День порятунку жаб. Справа в тому, що за даними Організації Об'єднаних Націй, у світі кожної години через людську діяльність гине, зникає один вид рослин чи тварин. А вимирання амфібій, до яких входять жаби, ропухи та інші земноводні, взагалі стало справжнім стихійним лихом. Тому 2008 рік взагалі було проголошено роком жаби. Ікру жаба викладає в ту ж саму болото чи річку, в якій і живе. І, на жаль, через людську діяльність, через прокладання та вдосконалення нових міст і населених пунктів, ці болота або річки просто засипаються або перенаправляються в інше русло. Відтак і зникає можливість нересту для жаб. А от так звані жабопроводи через траси, на жаль, не прокладаються. Це спеціальні труби під асфальтом, які, скажімо, є обов'язковими у Європі. Тому у Львові та в Естонії існують навіть спеціальні волонтерські групи, які допомагають жабам перебиратися через дорогу до місця нересту. Між іншим, те, що жаби корисні, про це свідчить навіть той факт, що у 19 столітті у Парижі існував спеціальний жаб'ячий базар, куди приходили люди, купували жаби, аби випускати їх на свої городи, тому що вони поїдають шкідників та й самі є кормом для інших тварин. Сайт UkrAnimals розповідає, що жаб'ячий слиз, до речі, не дозволяє розвиватися молочно-кислим бактеріям. Тому в давнину жаб опускали у молоко, аби воно не скисало. У народній медицині жаб застосовують навіть для лікування таких захворювань, як виразкова хвороба шлунка та онкологічні захворювання. Крім того, жаби є хорошими природними синоптиками, які голосно квакають перед настанням дощу або непогоди. А у хорватському місті Локве існує навіть музей жаб, оскільки жаба є символом цього міста. На жаль, через надмірне споживання жаб у їжу в світі щороку для цього використовують майже 1 мільярд земноводних. А от наш Андрій Крижанівський запропонує нам сьогодні не жаб'ячі лапки, а навпаки дуже, на мою думку, смачний і оригінальний рецепт справжнього торта із яєць. Дивімося. Доброго ранку. В своїх попередніх вже таких рубриках я показував, як можна приготувати швиденький сніданок із яєць. Ми вже готували омлети, омлети у вигляді рулету, омлети у вигляді піци і так далі, і так далі. І, в принципі, в будь-якому випадку, що б там не було, безперечно, страви з яєць – це досить такі калорійні страви, які дають нам таку поживну цінність на першу половину дня. Вони надзвичайно смачні. Але ж готувати, знову ж таки, яєчню, омлет – абсолютно не цікаво, хочеться чогось нового. Я вже показував, як можна приготувати яйця орсіні у духовці і так далі, і так далі. Але сьогодні ми приготуємо яєчню таку у вигляді торта. Що нам для цього треба буде взяти? Абсолютно небагато. Приблизно 5 яєць, сіль, миску,
сковорідку і масло вершкове, на якому ми будемо все це підсмажувати. Цікаво те, що найголовніше це буде саме процес приготування. В першу чергу ми повинні розділити білки від жовтків. Білки будемо випускати у велику миску. Миска повинна бути абсолютно чиста, не жирна. І коли ми будемо розділювати білки від жовтків, ні в якому випадку шматочки жовтка не повинні попасти у білки. Чому? Тому що білки ми будемо збивати. А якщо хоча б маленька крапелька жовтка попаде у білки, білки не зіб'ються. Тому що той жир, який міститься у жовтках, він не дасть можливості збитися білками. Отже, розділюємо 5 яєць на білки і жовтки. При цьому, як ви бачите, що у мене менша мисочка – це саме для жовтків, а більша миска для білків. Чому? Тому що в процесі збивання білки будуть збільшуватися десь у 5-7 разів в об'ємі. Тому беремо досить таку велику миску для того, щоб ці білки у нас не вилізли в процесі збивання. Що ж ми робимо далі? Ми підсолюємо невеличкою кількістю солі білки і почнемо їх збивати до такої стійкої піни, яка буде гарно тримати форму. Спершу збиваємо на низьких обертах міксера. Коли у нас з'явиться перша піна, потім збільшуємо оберти міксера і добиваємо вже до стійкого стану. Гарно збиті білки, от ви бачите вже більше половини миски, от вони гарно тримають форму, вони тримаються на насадках міксера. Це говорить про те, що ми можемо призупинити збивання. І тепер ми можемо вже розмішати або вручну, або тим же самим міксером після білків жовтки, але ні в якому випадку не навпаки. Після жовтків, якщо ми їх розітремо, ми цими ж самими насадками не можемо збивати білки. Підсолюємо жовтки. Також можемо додати сюди будь-які приправи, які нам більше подобаються. І ми повинні не стільки збити цю масу, скільки просто розмішати. Дві частинки яєчні, яку ми будемо готувати у вигляді торта, ми підготували. І тепер ми повинні розігріти сковорідку, в якій ми будемо все це смажити. Я вже в сковорідку переклав трішки кілька шматочків вершкового масла для того, щоб ця яєчня мала такий чудовий аромат вершків. Щойно це масло розтане, ми повинні його розрівняти по всій поверхні. І потім ми будемо першими заливати жовтки. Це буде наша основа. Масло розтануло, можемо його розрівняти по поверхні сковорідки, щоб гарненько воно покрило денце. Тепер виливаємо сюди жовтки, жовтки розливаємо по всьому об'єму сковорідки, щоб вони розійшлися таким млинцем своєрідним, покрили повністю денце. Після того, як все це відбудеться, ми можемо ці жовтки трішки приправити. От у мене є чорний кмин, можна використовувати чорний кунжут. Чому? Тому що у нас трава тоді стане більш такою красивою на зрізі. І можна, безперечно, ними, цим насіннячком, прикрасити і готову страву. Тепер ми сюди рівним шаром викладаємо білки. Робимо це за допомогою або ж лопатки, або ж ложки. І після того, як ми все це переклали на жовтки, обов'язково повинні розрівняти, щоб у нас утворився такий рівний шар. Як кажуть у народі, рівний коржик. Розрівняли. І для того, щоб довести до повної готовності цю таку яєчню торт, ми повинні обов'язково накрити її кришкою і підсмажити на слабенькому вогні протягом хвилин 10, можливо 7.
накриваємо і чекаємо, коли у нас сформується така структура білків, які не будуть присідати, вони будуть повністю готові. Тобто вони повинні просмажитися. Ну що ж, тепер ми, зверніть увагу, яка яєчня у нас утворилася. Білок уже також злегка окріп. І тепер ми цю яєчню можемо перекласти на тарілку. Крім цього, ми ще можемо її зверху оздобити, або ж навпаки, зробити такий своєрідний пиріжок. Розріжемо навпіл і оцю частинку перекладемо наверх. Ось бачите, який пухкий у нас утворився результат. Хоча це звичайна яєчня. А тепер ми можемо порізати її на шматочки, подавати до столу з будь-якими приправками, також овочами свіжими, чи квашеними, чи маринованими, ну і з будь-яким соусом. Я вам бажаю смачного, вдалого дня, до зустрічі! Продовжуємо ранкову програму на UA Черкаси. Сьогодні католицька Європа вшановує Пресвяту Діву Монсеррацьку або Чорну Мадонну. Ця Пресвята Богородиця Смаглявка є справжнім символом Іспанії. І за переданням статую Чорної Мадонни з дитятком Ісусом на руках витисав сам апостол та євангеліст Лука, а святі перевезли далі її в Іспанію. І з часів середньовіччя триває справжнє паломництво до Пресвятої Діви Монсеррацької, якій моляться за щасливий шлюб, позбавлення від безпліддя і щасливе та прекрасне дітонародження. А тепер пропонуємо вам музичну паузу і прогноз погоди. За прогнозом черкаських синоптиків, температура повітря у понеділок вночі від 1 до 6 градусів тепла. На поверхні ґрунту заморозки від 0 до 3 градусів. Вдень плюс 10, плюс 15 градусів. Мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Атмосферний тиск зростатиме, відносна вологість збільшиться. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, у понеділок прохолодно з нічними заморозками на ґрунті від 0 до 3 градусів та теплом вдень від 10 до 12 градусів тепла. Опадів не очікуємо, вітер поступово стихатиме. Надалі тепло повернеться. Продовжуємо ранкову програму на UA Черкаси. Як нагадує нам сайт «Ділова мова», сьогодні відзначають Всесвітній день нюху. І про те, чому важливо мати гарний нюх та як його зберегти, говоримо зараз із завідувачкою отоларингологічного відділення Черкаської обласної дитячої лікарні Вірою Сергіївною Бершацькою. Доброго ранку, Віро Сергіївно! Враховуючи карантин, ми спілкуємося із лікаркою по скайпу. Отже, доброго ранку, Віро Сергіївно! Бачите, чуєте нас? Кожна людина сприймає більше ніж 3000 видів запахів. І кожна людина це сприймає індивідуально. Якщо взяти нюховий рецептор, він передається до головного мозку, а там далі ми запам'ятовуємо ці запахи. Кожної людини близько 200 мільйонів видів нюхових рецепторів. Нюх ми пов'язуємо разом з смаком. Також нюх пов'язаний з болем, вченими доведено, що нюхові рецептори і відчуття болю, вони знаходяться на одній ділянці з мозком. Також нюх пов'язаний відділами мозку, які формують спогади. Тому ми пам'ятаємо запах, можливо, нашого дитинства, запах якоїсь людини, якої ми дуже хочемо згадати.
Також існує деякі речовини, які людина взагалі неможливо відчути. Наприклад, це як природний газ. Тоді це як небезпека може навіть бути, так? Якщо людина не відчуває попереджувальних запахів, то просто навіть для її здоров'я і життя може шкодити. Так. Також цікаві факти, що вченими доведено, що 70% жителів міста, вони не відчувають запах цього, запах міста. Далі мені щось сподобалось, цікаво, що людина найприємніші спогади для неї – це запах свіжого хліба, запах кави, запах свіжої скошеної трави. Ну, зрештою, кажучи, навіть людина людину сприймає підсвідомо за запахом, так? Тобто подобається чи не подобається людина, це визначає навіть наше підсвідоме, це нюх, здатність відчувати запах іншої людини. Так. І ще мені цікаво було, що ми це знаємо, що коти сприймають найбільш їх улюбленіший запах – це запах валер'яни та м'яти. А інше вченими було доведено, що леви є поціновувачі гарних парфумів. А от, наприклад, верблюд – це поціновувач тютюнового диму. Нічого собі. Так. Хоча бджоли, наприклад, його навпаки не люблять ні тих самих парфумів, ні тютюнового диму, тому на пасіку не рекомендують іти, якщо людина покурила або надухалася. Так, найпростішою причиною анасмії є нежить. Проходить нежить і вертається до нас запах. Це одна із найлегших причин. Також причиною втрати нюху можливо бути це запалення носа та приносових пазух. Це є риносиносити, з якими стикається отоларинголог, це алергічні захворювання, це поліпозне розростання носової порожнини, це аденоїдні вегетації, це викрення носової переділки. Також це інфекції верхніх дихальних шляхів, травми голови та носа, травми лобної частини та потиличної ділянки голови, пухлини, вікові зміни, а також тютюнопаління. Віра Сергіївна, який зараз у період карантину на коронавірус ці симптоми, закладеність носа, горло, нежить і так далі, вони дуже нас хвилюють. Чи є статистика, який відсоток симптомів коронавірусу пов'язано саме із закладеністю носа і все, що з цим пов'язано? Так, саме якраз хотіла це розповісти. Британськими вченими доведено, що 18% людей, які вже є хворими на ковід, вони скаржились на втрату нюху та втрату смаку. Тому одні з вчених, це були китайські вчені, наряду із тим, що ми повинні мити руки, ми повинні так же само прийти з подвір'я або з масового скупчення людей і вимити не тільки руки, а і носову порожнину одним із засобів морської води. Так, ось настає сезон алергій, і як ви рекомендуєте, як поводити себе людям, у яких проблеми саме в цей період починаються? Закладеність носа, чхання і втрата нюху, на жаль. Що робити таким людям, аби убезпечити себе і щоб не було в них таких проявів алергії? Так, хотіла розпочати це питання з питання, чи варто носити маску, чи не варто. Так. Наше Міністерство охорони здоров'я взагалі офіційно не радить носити маску під час пандемії. Чому? Тому що віруси і бактерії, вони мають надто маленькі мікрочастинки розміру, і через звичайну марливу, особливо маску, вони проникають на 50%, хоча і на 50% вона нас захищає. Найкращий захист має респіратори на 95%, це респіратори виду FFP2 і майже на 100% респіратори виду FFP3. Хотіла сказати, що ми всі знаємо і всі ми чули, що навіть є безсимптомний перебіг коронавірусу. Тому людина, яка не знає, що вона хвора на коронавірус, носячи тим самим маску, вона захищає уже навколишнє середовище і людей близьких оточуючи від того, що вона може їх заразити. Потім те, що питання ви задали мені з приводу алергіків. На сьогоднішній день, так, це весна, це іде цвітіння дерев, цвітіння рослин. А якщо мікроскопічно глянути на частинку пилку,
тобто це в мільйони, в тисячі разів більше від вірусу. Тому звичайна хірургічна маска, вона захищає алергіків уже від самого контакту з алергічними реакціями. Тому на сьогоднішній день для людей, які страждають алергією, це є не диковинкою, що вони носять маску. Вони не відрізняються від оточуючих людей, тому це не є смішно, і вони молодці, повинні це носити. Носити не тільки зараз весною, можливо, там в серпні, коли це амброзія цвіте. Тобто це їх застережує від подальшого розвитку більш сильнішої клініки алергічних проявів. Дякую. Віра Сергіївна, а які взагалі рекомендації людям, аби вберегти свій і ніс, і нюх? Які можуть бути рекомендації? Не хворіти, тому що найперший є прояв зниження нюху – це є нежить, звичайна банальна нежить. Тому проходить нежить і проходить наша відсутність нюху. Тому я вважаю всім не хворіти, берегти себе і берегти оточуючих людей. Спасибі вам велике. Ми дякуємо вам за цікаву і корисну інформацію. Сподіваємося, що вона підбадьорить наших телеглядачів. А наразі ми пропонуємо вам теж сюжет про алергії. Будь ласка. Кожна п'ята людина у світі страждає на алергію, стверджують експерти. Невдовзі, за їхніми прогнозами, від цього недугу потерпатиме половина всього людства. В Україні ж на неї хворіє близько 10 мільйонів людей. Алергічну реакцію можуть викликати найзвичайнісінькі речі довкола нас. Але чемпіоном серед алергенів залишається квітковий пилок. Проявами алергії може бути, по-перше, реакція на пилок рослин. Це в нашій місцевості починається ринокон'юктивіти приблизно з квітня, кінець березня, початок квітня. Реакція спочатку на цвітіння дерев, потім лугових трав і серпень-вересень, всім відома алергія на пилок амброзії, соняшника, полину, тобто на пилок бур'янів. Якщо алергії на пилок можна уникнути, рятуючись вдома, то люди, котрі страждають на побутову алергію, навряд чи зможуть це зробити. Адже такі алергени важко визначити, а контакту з ними уникнути практично неможливо. Побутова алергія до домашнього пилу, піроподушки, до шерсті тварин, котів, собак, шерсть кролика, шерсть вівці. Також буває алергія на цвіль і на харчові продукти. Прояви алергії дуже різноманітні. Це може бути і ринокон'юктивіт, можуть бути прояви бронхіальної астми, кашель, спастичні напади, стиснення в грудях, може бути висипка по типу кропив'янки, висипка по всьому тілу, по типу набряку квінки, висипка набряк обличчя, повік, вух. Черкащанка Наталія страждає від алергії на лактозу, тобто її організм відмовляється сприймати усі молочні продукти. Проте дівчина знайшла вихід – замінила їх на не менш смачні, але корисні продукти харчування. Завжди пила каву, в закладах замовляла лате, таку велику чашку лате. Але коли після майстер-класу, коли дізналася, скільки там реально кави, чи там взагалі пару капель додають, а то все велика склянка молока, по суті. Тому замовляла капучино, але від цього легше не ставало. В шлунку одразу тяжість, нудота стає, тобто це взагалі нестерпно стає, тому зараз п'ю лише американо. Завжди, так як звикла до великих порцій, тому замовляю подвійне американо, або якщо у закладі немає великих чашок, то беру дві маленькі склянки американо. Свого часу Наталії також довелося відмовитися від меду, але і тут дівчина знайшла чудові замінники. Мед я взагалі вживала у вівсянку. Кожного ранку це дві чайні ложечки меду було, але зараз мед я вже також не можу взагалі їсти, тому я просто заміняю фруктами. Я беру солодкі фрукти, такі як банан, фініки взагалі ідеально. Вони настільки солодкі, що просто вже не потрібні ніякі там підсолоджувачі у творах, у вівсянку.
буквально там 4-5 фініків порізати без кісточки там і взагалі нічого більше не потрібно. Від цитрусових, які теж викликають алергічну реакцію, Наталії було складно відмовитися. Хоча дівчина і зізнається, що іноді дозволяє собі посмакувати такими фруктами. Я просто дуже рідко, можливо, раз в місяць з'їм там якусь мандарину або коли хворію, то все ж таки з'їм там шматочок лимону, тому що вітамін С потребує організм і ніяк його не заміниш. Так, я п'ю, якщо хворію, то тільки от коли проявляються перші якісь там симптоми хвороби, то одразу, знаєш, таку велику дозу вітамінів п'ю, особливо вітамін С. Тобто, якщо я не можу там апельсин-лімон їсти, то я беру в таблетках вітамін С, і якщо там, наприклад, прописано 3 таблетки в день пити, зранку, там, в обід і ввечері, то я беру 3 таблетки за раз п'ю. Медикаментозна алергія – ще один вид захворювань, від якої може страждати людина. Найпоширенішою вона є серед дітей. Дуже небезпечна і дуже серйозна в діагностиці та лікуванні медикаментозна алергія. На жаль, для нашого населення доступні багато сильнодіючих медикаментів безрецептурно. І тому у нас досить поширено самолікування. Пацієнти безконтрольно приймають медикаменти тривало, і це може викликати масу побічних дій. Перебираючи свою аптечку, черкащанка Наталія тепер детально аналізує склад ліків, адже свого часу мала алергію на один із видів знеболювального. Всі ліки, які мені там якісь уколи, там знеболювальне, будь-які, потрібно проводити спочатку пробу. Тому що організм дуже непередбачуваний і навіть якщо ми не підозрюємо, ця алергія може просто так раптово з'явитись і краще не ризикувати. І потім, коли мені ще наступні рази восьмерки видаляли, мені постійно в під шкіру вводили це знеболювальне, провіряли, чи немає алергії. Тетяна Кандул, лікар-алерголог Черкаської обласної лікарні, зауважує, що при виявленні у себе симптомів алергії не варто їх ігнорувати, а краще відразу звернутися до фахівця. Будьте обережні і пам'ятайте, напад алергії може призвести до непоправного, якщо не вжити жодних заходів. Наш ранковий ефір добігає до кінця, і на завершення хочу сказати, що сьогодні Міжнародний день пташиного польоту. Тому будьмо легкі і вільні, наче птахи. Розправляємо свої крила. Гарного усім дня і щасливого польоту. До нових зустрічей!